не смотрим. Все. Отлично. Я куплю ее все, помело маленькие. Чуешь? Все эти передачи хоть то, там, полоску того рулетика. Вот то вырудись, Борис и рулет. Поломаєш. Нічого не вона, буде. Вона крохка. Вона маленька, дивися, вона щупалка. Борисовна, а чого ти роздіваєшся? Тихо, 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 моя. Ну, це, знаєш, а що, чеки, ти мене можеш назавтра знімати? А я думала, ти роздіваєшся, десь собираєшся, Борисовна? Я тебе теж як-то сніму. Мене теж снімеш? Да. Як ти снімеш мене? Ну, я ще не придумала. Не придумала? Ні. Ага. Снимешь меня, да? Да. Хорошо, жарко. Снимай. Жарко? Пока на склад, пока со склада. Ага, ну Борисковна, ты же... Борискина. Чуешь? Я хочу наказать Борискина. Ну мне нравится Борискина. Ну, вот скажи, красиво Борискина? Че Борисовна, Борискина? Ну приятно. Наташка, не кажи, Борискина, не кажи. Як казати на тебе? Звезда? Нет. Звезда. Чуєш, а ти в мене хто? Ну ти Олеся Юрівна, ну як тебе по-другому? Ти вихователька, вихователька. Боже, діток, ти скільки тебе їх? 40? 35. 35. Чуєш, Наташка? Да. 35, найстарший. Скільки Юрівна? Ну, 3 вже. 3? О, взрослий вже. Що ти приймаєш? Олеся Юрівна, смотри. Так, у нас рибулечка, дивіться, мотається. Подивіться, яка наша 850 гривень за кілограм. О, ще. Так. Іди заходь. Сказати нельзя нічого. Іди сюди. О, ану, дивися. Я прийшла проверить. Де ваші спецодежі? Ну я сьогодні в этих тоже. Віолетта. Конечно, Федерал. Настя, іди сюди. Ти в Віолетті, іди сюди. І Настя Юрина в Віолетті. Где ваші? Дивіться. Вчора танцювали все дружно в одному цвіті. Та зараз узуйся, я сьогодні теж, бо я їх постирав, не чисти, ти не позориш мене вже. Дивіться, дівчатки, подивіться, от люба ножка, будь-який розмір, вони обалденно класні. А ты футболка, ничего себе. Я подготавливалась, может, не? А? Я подготавливалась. Супер. А мои, подожди, где мои? Вот мои, дивіться, ось вони. Ви думаєте, я їх що? Я прийшла проверити. І вот, так у мене дві пари, на держи. Вот одні, а вот другі. Дивіться, у мене, бачите, дві пари, я їх витерла. Борисовни там стоять, час узую. Но у мене ці я вже ж помила. Дивіться, вот вони, чистесенькі. Ну, конечно. Так що, дівчатки, фірма Віолетта. Переобуваємося. Слава Богу. Кричиш на мене. Борисовна, дивіться. Іди сюди, іди, іди сюди. Іди, ні, сюди, іди, лапочка. Кричить з утра на мене, на носі їх, да, що три дівіці по дубном, три рози і один тюльпан. А чого ти кричиш на мене? А так я хочу. Ви кажете, я не кричу. Ви, щоб один раз почули, як він, Наташа Шкварка, я там, ну я не буду казати, як він, я ласточка, да? Ласточка програє. Так, скільки привіз дунайки сьогодні? 130. Дівчатки, сьогодні получили 130 кілограмів. А чого кривіся? 130. Хто? Це мотильний на один куток такий, мотильний один раз, так, дівчатки? Капчуна дунайка. Кстати, вона подешевіла, вона зараз середнього розміру, 150 гривень штучка. По дві штучки 300 гривень. Щоб я послухаю, Костенька, давай. Здрасте, здрасте. Вже роздали. Ще в 7 часов не було. Було 200 голов, сьогодні 200 було голов. Дівчатки, в 7 часов вже їх не було, чесно. Поранчики ці мої, поранчі, не обіжайтеся. Всім по одної, вже не по дві, але по одної, дівчатки. По одної. Приходьте. Так, любі мої друзі, значить дивіться. Що ти мах... Борисовна, що це значить? Скільки... Що хватить уже говорити. А, закрити рота? Закінчилось время. Клювик, клювик закрити. Ну, хорошо. Не так, надовго. Любі мої друзі, значить дивіться. Дунаєчка 4 штучки йде на кілограм. 450 гривень кілограм. Любі мої дівулі, дунаєчка скоро закінчиться. Ви берете оцю коробочку, винімаєте її вдома, берете кілька сірих кульочок, заматуєте і ставите її в морозилочку. Ви мене понімаєте, так? Да? От дивіться, дивіться, яка вона прозора. Вона така прозора і різнокольорова, і чиста, і гладуча. Дівчатки, я один. Я чуєш, Борисовна? Я думала, що від дунайки я буду така, знаєш, ця, як з вулика вийшла. А я вчора наїлася юріних помидор, сьогодні утром встала, очей не було. Ха. То плюшки, да, 350 гривень кілограм, да. 350. Так що вони, да? Так що вони плюшки? Так, дівчатки, ми потім дивіться, Борисовна, лящики. Що вам дати? То дунаєчка. Дивіться, лящики 500 гривень за кілограм. Борисовна, вот вони, я їх тако накрила. 500 гривень за кілограм, обалденно хорошого лящика. Ці лящики йдуть ціклою. Дивіться, дати вам плюшки ті? Ні, я хотіла свіжі. Свіжі продали вже теж, немає, продали. Я вам вірю, але вони продають ця рибка, вона ж продає. Дівчатки мої, ну дивіться, головки, брюшки, сьогодні цих 200 голов, десь 10 минут все їх не було.
каждую суботу приходите в 7 утра, пожалуйста. У одной головки в руки, головка крупная, хорошая. Значит, дивіться, лящик стоїть 500 гривень за кілограм. Дивіться, це все йде і курочка, Бориса, бачиш? Це все йде і курочка, подивіться, яка ікра. Він такий добротний, знаєте, добротний. Потім красавчик, красоточки мої. Значить, дивіться, дунаєчка, вона йде по 2 штучки, є по 5 штучок. Штучка 150 гривень, тому що вона, ну, то була крупненька така буля, а це така буля середненька. 150 гривень штучка, виходить, 2 штучки кучка, а в кучці 2 штучки, правильно, Бориса? Ну, типу того. Костя, вона що, храброї води сьогодні напила? Іди сюди. Вона храброї води сьогодні, а подожди, вийти. Ні, Санка хребет поріхтувала. Куди ти достунешся? Костик, вдома не кришки хліба, ти мебель стягуєш. Що ти тягнеш? Іди сюди, іди до мене. Як на кришки? Щоб ти знав, бо ти по 180 приносиш. Ти чуєш мене? 150. Так, як продавала тебе. Ні. Так що, любі мої друзі, 098-493-07-77. Добре, що сказала. Приходьте до нас. Спеціально. Та я тут, просвіта до заказу. Так, дякуємо вам. Показали всім нашим іспанським, які у вас асортимент. І хто буде приходити до вас? Ну так, да, приходьте. Приходьте, приходьте. У нас, ви знаєте, все, зараз виходить так. То дунаєчка, то. Зараз вийшли, подивіться, які тортики. Тортики такі, знаєте, ну ви розумієте, у світулечки завжди все є. Саме головне, що є сама світулька. А ви бачите світулька, вона до того стоїть? Сусіди, ти бачите? А як це не бачили? Ви що, серйозно? Ну, не бачите світульку? Добре утро. Брюшки є, брюшки, 151 кілограм. У світульку? Так. Ви поняли, да? Так, засоліть, поперчіть. Даю вам? Давайте, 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 мої рідні. Так, Борисовна, включаєш, розкажемо про тортики. Значить, підвезом Дунаєчка 140 кілограм. Хапчину в'яло показала. Дивіться, називаємо, що є форелечка. 850 гривень за кілограм. Аліса Юрівна сьогодні легким движенням руки. Ну, ви бачите, да? Вона там мотала, перчатка, все як треба. Ну, на досочки, так? Да? Бо що, ну, ти все одно паскути. Ні, Алісу Юрівну, ви не паскути. Борисовну через раз мене завжди, а Костю ніколи. Мені теж обідно, паскути їх теж. Вони що, не ідеальні? Ні. Ну, так, любимо, дивіться. Випливи, пливи, моя Бориска. Диві, красиво? Дівчатки мої, цена на ці тортики 150 гривень. Що стоїть? 150 гривень? Що, я що, перегрілася? За 100 грамів могла б. 1500 гривень за кілограм. Дивіться, ціна не мінялась. Дівчатки мої, подивіться на цей тортик. Ви поняли? Я зараз отакон, а на Пасху, дівулі. На Пасху. Такий тортик взяли і пішли. До Пасхи ми заказали їх штучок 200-300. Я думаю, нам хватить, да, Борисовна? На скільки? На день? На день, ну я согласна. Так, дівчатки мої, дивіться, ми отримали дуже-дуже багато таких кругленьких тортиків. І в одному тортику, а ми які є в ньому? В одному тортику... Кіло 600, мабуть. Давай, дивіться, я отакою зараз ручкою. Борисовна, іди до мене, диві. 500, дівчатки, що ви бажаєте? На 500. Какую ціну? Брюшки 350 кілограм, а в такому тортику? 350 кілограм брюшка, а шашличок 650, дівчатки. А де ваші голови? Продали, ой, кажу, продали, роздали. Ні, я їх не продаю, я їх роздаю. Але в 7 часов моя рідна треба було прийти, в 7 часов вже не було. Лялечка, ну я вам вірю, ну нема, нема, Ляль, нема. Так що, дівчатки мої, 098-493-0776. І ці всі тортики поїдуть до вас. Зараз один, другий перчатки буду розрізати. Ну, одягай. А? Одягай. Дайте мені одну упаковочку. Упаковочку вам брюшок? Настя, дай кульочок, Настя. На. Зараз Настя кульочок вам дасть, Надя. Получається 350 гривень. 600, а, 600, 650. Ні, я поняла, Наталя, так. Наташка, ці плюшки 350. 350? Так. Є. Так. Попить кофе. Сейчас попьем, Василина. Сейчас попьем. Ще минутка і все. Так, ще минутка і все. Так, дівчатки мої, минутка. Ми скільки? Багато їх? Дівчатки, ну ми можемо і до пол 12, бути і до 9. Ну корпус до 6. Боже, боги, мої богині, а що ви там сіли, дівулі? Ну ви хочете взяти потім рибку, так? Да? Дивіться, отримала дуже багато тортиків, дунаєчки. Ви потім можете прийти взяти все, що ви захочете. Хорошо, воно є. Я думаю, вам всім хватить, мої красотки. В'ялений тортик. Попробуйте його? Давай. Так, дівчатки, я ж знала, що ви прийдете. Я ж знала, зараз дівулі. На вісу, я на вісу все ріжу. Все на вісу, зараз нашим дівчатам. Ой, упало, ну нічого страшного. Так, дівчатки мої, красавиці, давайте. Тако легким движенням. А де наші салфеточки? Дівчатки, а ну. Чим
смысле? А я сейчас как я достану этих салфеток? Я не знаю. А там внизу. Внизу, что я? Сейчас. А я кулечек достану. Стойте. Так, девочки, а ну давайте. А ну на кулечек, а ну гайда. А ну кажи, какие вкусные по соли. По соли, вот такие, мало соли, сейчас подожди, быстро, вот это упало. Видите, упало, то пропало, а ну. Как по соли, именно по соли. Это вяленые, девочки, это именно. Дивите, тут идет палтус, форелечка и тунец. Вкусненький. Дивіться, його є дуже багато, ви ж його не носили з собою. Дві, бачите, Аліся Юріна, от принцеса, каву подає. На, не попечи воду, що дівчинка? Нема, нема вже дівчинка. Приходьте, приходьте, ну, приходьте, він дуже вкусний, він дивно на тело. Так, Борисовна, я буду сьогодні так тортики за 4500 гривень за кілограм. Починай дуже-дуже багато. Форельську не купав, пожалуйста, вам приходьте, вам удачі. Значить так, і тут буду, і там буду, одягаю перчатку. Значить, пробуємо, друзі, дивіться, тортики на 1500 гривень за кілограм, обалденно вкусні. 0,98,4,9,0,7,76, а що таке робить, собак? Ну, 4 рази живу. А 2 рази вже, вона підходить, підходить. Ну, Борисовна, ти, що ви кажіть? Бо я з цими тортами буду утра працювати. Здрасте, здрасте. Даю. Так що, дівчатки, тортики є, тунайка є, масолка є, все є. Приходьте, ми вас ждемо. Закінчується день свята. Богиня. Що ти? О, що? Що? Що, моя рідна? Красуня, стеснительна. Я знаю, що ти моя яра, прикинь, це моя любонечка. Я така колесенька, а я тут сізняюся. Дуже вкусна рибка, спасибо, Світуля. На здоров'я, дівчатки. Так, ви що, у Віолетту йдете? Чи купили ви щось там? Ні, в тебе іскала. Я говорю, зачем тебе, Світуля, ми ж за товаром прийшли. А Світулю увидіть. Ну, Світулю, Світуля, приходьте, мої красоточки. Удачі вам, моя рідна, давайте удачі. Так любі наша робота, починається завжди. Я вас слухаю. Дайте мені щось більше, доїде до Голландії. Доїде до Голландії? До Голландії доїде вакуумувати, треба буде. Будемо щось вакуумувати. Що ви хочете до Голландії? Ну, я хотів би от цього рулетика. Так, до Голландії рулетик, а давайте. Значить так, оцей рулетик буде... Да? Значить, давайте так, давайте дивіться, ми получили тортики, любочки мої, я думаю, ми зараз їх запакуємо і вони уїдуть до Голландії, везде. Завакуумуємо зараз і вони уїдуть.